Територіальний центр соціального обслуговування населення у Старій Синяві замерзає у прямому сенсі цього слова. Тут немає опалення і невідомо, коли буде. Чотири десятка соціальних працівників, які турбуються нині про 1250 одиноких і старих сільських жителів всього району, змушені працювати почергово. До обіду працюють одні, після обіду другі. Міняємося потрохи. Тому що працювати в таких екстремальних умовах, де не опалюється приміщення, і зараз, якщо вже похолодало сильно, то люди вирішили, половину адміністрації працює до обіду, а другі – після обіду. Про долю центру в черговий раз сперечалися на засіданні сесії Старосинявської районної ради, адже рік тому установа була підпорядкована райдержадміністрації і фінансувалася з районного бюджету. У ході децентралізаційних процесів центр вирішили передати під юрисдикцію новоствореної селищної ради. У липні райдержадміністрація юридично його ліквідувала, а селищна рада натомість створила аналогічний на папері. От тільки ніхто не потребувався вивчити питання щодо передачі майна. Рухоме майно, а це автомобіль, бензопили та мотокоса, пральні машини, а також велосипеди для соціальних працівників, і не лише, досі перебуває у власності райдержадміністрації. Ми не можемо виїхати, тому що машини немає. Було потрібно, щоб люди вже почали трошки возмущатися, що немає до зими, йде діло до зими, і це порізати дрова. Ми брали на мотоцикл, я договарився з людиною, мотоциклом виїжджали, різали дрова, розумієте, рубали дрова, бо машини у нас не було, а машини відносять до рухового майна. І воно, коли закуплялась машина, вона закуплялася для надання послуг підопічним. Що стосується нерухомого майна, себто будівлі, де розташований центр, з'ясувалося, хтось колись зробив помилку і зареєстрував її як державну власність. І тепер невідомо, можна чи ні передати це приміщення селищній раді. У райдержадміністрації грошей на будівлю не дають, кажуть, в бюджеті немає. В селищній раді гроші є, але немає права на утримання чужого приміщення. У той час, коли соцпрацівники щодня мерзнуть на роботі, посадовці старої та нової влади перетягують ковдру кожен на себе. Якби селищна рада не захотіла звертатися, так як спочатку стояли питання про людей, що вони не хотіли повністю всіх людей брати на роботу, коли були домовленості, не вже взяли, так само стояли питання з майном. Майно передавалося тільки за ініціативи сторона, яка забажала отримати зазначене майно. Коли вони проводили реорганізацію даної установи, там була ліквідаційна комісія, вона ліквідовувала, вона розраховувалася з боргами, вона звільняла людей, розраховувалася з людей, і далі те все майно повинно було переходити за погодженням райдержадміністрації на громаду. Наслідки є, а винних немає. На засіданні районної сесії депутат Микола Маліновський наголосив, статус будівлі центру потрібно вирішувати якнайшвидше. Проте керівництво району заперечило, доки фонд держмайна не надасть чіткої відповіді щодо форми власності приміщення, ситуація не зміниться. Тож вдалося лише домовитися про передачу установі рухомого майна. Анна Михайловська, Юрій Чорний зі Старої Синяви для інформаційного випуску.